У Рівному знайшли мертвим журналіста. Тіло Ростислава Варжеля, екс-редактора газети «Хімік», яка виходила на підприємстві «Азот», виявила його сусідка. Журналіст проживав на вулиці Макарова і, за словами правоохоронців, пролежав у своїй квартирі кілька діб. Ознак насильницької смерті міліціонери не виявили. Втім, від чого саме помер журналіст, стане відомо після судово-медичної експертизи, повідомили в обласному управлінні міліції.